Що Atlas Weekend продовжує гриміти і запалювати в Києві. Вже відгриміли два фестивальні дні. До неділі можна буде відвідати концерти лише за наявності вхідних квитків. Далі про те, скільки грошей потрібно буде віддати за виступи улюблених артистів і чим ще можна буде себе розважити на території фестивалю, розкаже музична оглядачка, ведуча радіо Київ 98 FM Іра Ганах. Вона з нами на зв'язку. Іро, вітаємо, прекрасне сомбреро знову ми бачимо в кадрі. Розуміємо спекотно, що там цікавого сьогодні на Atlas Weekend. Привіт, друзі! Отже, ми, звісно, прийшли сьогодні на самий початок фестивалю і набагато менше людей побачили, ніж два попередніх дні. Все ж таки дається в знаки те, що за квиток на фестиваль тепер треба буде викласти кругленьку суму. Якщо плануєте піти на всі дні фестивалю, включаючи сьогоднішній і останній, який буде 11 липня в неділю, треба буде заплатити 2900 гривень. Якщо плануєте обрати для себе якихось 3 дні, там вже на свій розсуд, треба буде заплатити 2400 гривень. А якщо хочете побувати тільки на одному з фестивальних днів і почути якогось улюбленого артиста, за це доведеться заплатити 1200 гривень. Скажу вам, досить кругленька сума, особливо зважаючи на те, що хочеться їсти всякого, хочеться пити всякого на фестивалі. Ми от зараз з оператором вже готуємось іти і куштувати все, що тут є, і боюсь, що зарплатні моєї мені не вистачить. Але поки ми готуємось піти смачненького поїсти, також ми зустріли вже відвідувачів фестивалю, які потрошки стягуються до сцен. Розпитали їх, хто скільки заплатив, на скільки днів купували квитки на фестиваль і, власне, заради кого йшли на цьогорічний Атлас. Далі пропоную послухати наживо. Завжди купуємо квитки, от ще не закінчився цей фестиваль, ми купуємо на наступним, тобто Йорлібирд, щоб було дешевше. Нам подобаються, да, українські виконавці, ну от сьогодні, наприклад, без обмежень. А 11-го, тому що буде Go-Away і один в каної. Якого хочете побачити? Антитіла, Океанельзи і Меладзе просто. Порнофільми, просто One Love. Заради 7-го числа, якщо не ошибаюсь, в 10 виступає діджей. Діджей Снейк? Так. Ради нього приїхали з Франції. Отже, хтось заради діджея приїжджав з Франції, хтось йшов спеціально на Меладзе, і я уточнила, політична ситуація їх не особливо хвилює, кажуть дівчата, музика поза політикою, хоча я не розділяю такі погляди, але також мені вдалося зустріти класного українського кантрі-музиканта. Це мій колишній працівник, ми разом працювали на телеканалі в Чернівцях, Саша Буль, і про свої очікування з Атласу він також далі розповість вам наживо. Дуже чекав. Вийшло, що я вперше грав позаминулому році, ну, тобто в останньому році, коли він відбувався. І мені тоді дуже сподобалось, а потім локдаун, і якось не було фестивалів. А зараз це перший мій такий великий фестиваль. І сьогодні я, скажу так, розв'язуюсь і знову відчуваю всі ці емоції. Поки Сашко розв'язується, ми також йдемо перекусимо і маю надію з вами побачимось на Atlas Weekend, якщо готові за це заплатити. Дякуємо, колего. Ну, чуємо, що там гучно, музика. Чути, мабуть, її на весь район, на весь квартал. Словом, друзі, до неділі ще триває Atlas Weekend, так що можете, ті, хто залишився в Києві, як ми, хто ще не поїхав у відпустку, може піти і чудово розважитись і побачити своїх кумирів.